Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українським військовим доведеться взяти лінії постачання ворога під вогневий контроль одразу на двох напрямках. Українські військові зачищають Херсон та приобережну частину області від російських окупантів. А також тримають під вогневим контролем частину лівого берега Дніпра. Там окупанти підготували лінії оборони, окопи доти, але все одно відходять від річки в глиб території. Як розповів новинам Азов'я, голова Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан для подальшого звільнення. Лівого берега, включаючи частини Херсонської та Запорізької області, українським військовим потрібне озброєння. Росіяни на цьому напрямі накопичують сили тими угрупуваннями, які вивели з правого берега. Для ЗСУ важливо взяти під контроль логістику ворога, зокрема з півдня армянськ перекоп. Якщо українські війська, які зможуть взяти під контроль цю лінію постачання, а також зі східного боку, Волноваха Маріуполь, це призведе до виснаження військ ворога на півдні та дозволить відсунути їх. Але такі операції відбуваються не швидко, зазначив експерт також зазначив, що Росії після відступу з Херсона важлива будь-яка перемога, і вона може спробувати перекинути штормові частини до Донецької області, в тому числі і використовувати на Новопавлівському напрямку від Волновахи до Маріуполя. Раніше Телеграф повідомляв, що у Донецькій області продовжуються атаки росіян на українські позиції та населені пункти. Саме небезпеку відведення військ Росії на інші напрями називають експерти головною проблемою російського відступу на Херсонщині, зокрема. Не зрозуміло точної чисельності виведення окупантів, а от Микола Білісков щодо цього написав наступне: операція відступу відбувалася під прикриттям операції з евакуації цивільного населення. Давайте не шукати зради там, де її немає. А саме чому московити так швидко залишили правий берег Дніпра на Херсонщині? Тобто, чому такий малий час між офіційною заявою про вихід і тим, що наші сили зайшли в залишені ворогом території. Окреме питання: це чому так мало техніки БК, які ворог залишив на проти. Гого подієм на Харківщині у вересні 2022 року. Або чому ворога не знищувати на переправах? Почати варто з того, що, хоча наш ворог стратегічно дурний, але не настільки, щоб не вчитися взагалі на своїх помилках. московити вивчили для себе урок Балаклійсько-куп'янської наступальної операції Сил оборони України і до відступу з Херсонщини готувалися більш системно. Фактично, брація відступу відбувалася під прикриттям операції по евакуації, фактично депортації цивільного населення. По суті, цивільне населення Україна стала живим щитом для сил і засобів Московія. Зрозуміло, що ніхто з політичного чи військового керівництва України не міг віддати наказ про ураження переправ, коли на них перебували цивільні в переміжку з військами Московія. Тому не дивно, що завершення евакуації цивільних співпало із публічною заявою про відступ угрупування Московія. Тому так мало захопленої ворожої техніки та БК, полонених і відсутність уражених на переправах. А також саме тому пройшло лише два дні від заяви ворога про відхід до того, як сили оборони України зайшли в Херсон. Хоча саме той же генерал Міллі розказував, що виведення угрупування у 20-30 тисяч займе значну кількість часу. Основні сили московити вивели ще 9 листопада цього року, прикриваючись цивільними українцями як живим щитом, унеможливлюючи ураження переправ із нашого боку. До зустрічі глядачі переможемо поширіти. Коментуйте лайкайте. Ми – сила.